Питання, що стосується суми стипендіальних виплат, стає все більш актуальним для студентів-бюджетників України. Адже це не лише фінансова допомога, а й важлива мотивація, завдяки якій молоді люди прагнуть досягнути найвищих результатів у своєму навчанні. Однак вже з нового року плануються певні зміни щодо стипендійного забезпечення. Міністерство освіти і науки України планує перевести студентів на нову систему нарахування стипендій. Отож, детальніше про це нам розповість перший заступник міністра освіти Володимир Ковтунець. Він вже завітав до нашої студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Я думаю, тільки у вас помилка. До вас завітав директор департаменту вищої освіти Міністерства освіти і науки Олег Шаров. Дуже приємно. Дуже приємно. Раді вітати вас, пане Олеже, у нас у студії. Тож, власне, насамперед хочеться згадати про те, коли останнього разу стипендії змінювались, підвищувалися. Ну, найбільш радикально останній раз вони змінювалися в 2008 році. Після цього зміни носили хіба що, скажімо, невеликий характер. Ну і, власне, про те, що з нового року отримувати стипендію зможуть не всі. А її ніколи всі не отримали. А у ті, хто матиме четвірки і трійки у табелі, як вони будуть? Ви розумієте, в чому справа? Зараз поняття четвірка, трійка, п'ятірка в заліковій книжці, воно не відображає тієї системи оцінки навчання, яка існує в країні. Сьогодні кожен вищий навчальний заклад має власну шкалу оцінювання знань. І тому стипендію повинні отримати не ті, хто отримали четвірки чи трійки, а певний відсоток студентів за рейтингом, який визначається вищим навчальним закладом, як краще. Яким чином, власне, також от була певна інформація, під час підготовки інтерв'ю ми знайшли інформацію, що будуть певні рейтинги складатися, за якими студенти зможуть отримувати стипендії. Яким чином будуть формуватися ці рейтинги і як за ними можна буде спостерігати? Я, по-перше, хотів розпочати з іншого. Насправді, кажучи, найголовнішою задачею цих змін є те, щоб студенти могли отримати соціальну стипендію, ті студенти, які цього потребують, відповідно до вітчизняного законодавства щодо малозабезпеченості. А вже всі інші суми, які можна витратити на стипендії, будуть витрачатись на академічні стипендії, які студенти будуть отримувати відповідно до рейтингу. Передбачається, що на перші півроку рейтинг буде складатися винятково з результатів успішності за зимову сесію. А вже надалі кожен вищий навчальний заклад розробить свій порядок визначення рейтингу, в якому 90%, приблизно 90%, давайте скажемо так, будуть академічні успішності студентів і 10% інших видів успішності студента, його активності. І на підставі цього рейтингу, який буде затверджений вченими радами університетів чи педагогічними радами коледжів за погодженнями з органами студентського самоврядування, буде розраховувати стипендія, починаючи з початку наступного навчального року. А як, до речі, розраховуватиметься цей рейтинг? З чого він складатиметься? Лише з успішності? Тобто 90%, чи приблизно 90%, це буде саме успішність студентів за результатами навчання. Так, як вона зазвичай вимірюється, тобто оцінки з дисциплін, предметів, курсових робіт. Вони будуть складатися? А от ці 10%, наприклад, як їх, що це буде, що можуть визначити, власне, як ви вже зазначили, вузи, які це будуть рейтингові? А в першу чергу це буде в цьому тих 10% враховувати інноваційну, наукову активність і діяльність студента у мистецьких вищих навчальних закладах, участь у творчих проєктах. Обов'язково там, де є різноманітні, скажімо, форми громадянської активності, то, я думаю, в певній мірі і їх можуть враховувати. Але це буде в кожному вищому навчальному закладі своє положення, своя формула. Ми сьогодні прагнемо того, щоб кожен вищий навчальний заклад мав своє обличчя, будував свою політику і мав власного студента. Тому це абсолютно нормально, коли кожному навчальному закладі буде своя, певною мірою відмінна рейтингова шкала, відповідно до уподобань відповідного закладу. До речі, чи зможуть студенти самі якимось чином відслідковувати і вираховувати свої рейтинги? Зазвичай всі такі документи, як і всі розрахунки, є відкритими. Інша справа, що навряд чи це буде з прізвищами лежати в інтернеті, швидше будуть якісь більш, скажімо, спокійні форми стосовно захисту персональних даних. Але кожен студент, я переконаний, буде мати повну інформацію про формування свого рейтингу і своє місце в списку. Власне, в такому рейтингу участь зможуть брати усі студенти? Тобто, чи буде обмежена їх кількість? Якщо, наприклад, їх буде багато з високим рейтингом, як тоді? Чи буде якийсь прохідний бал? Певний бар'єр. Я хотів би сказати, що в будь-якому випадку участь в цьому рейтингуванні зможуть брати студенти, які навчаються за кошти державного або місцевих бюджетів і які не мають незадовільних
оцінок. Що стосується багато чи мало, на те і рейтинг. Кожен студент отримує свій рейтинговий бал, і відповідно до рейтингового балу знайде своє місце в рейтингу. А певний відсоток тих, хто займе вищі позиції в рейтингу, будуть отримувати стипендії. А скажімо, якщо, наприклад, два студенти або кілька студентів отримають однаковий рівень рейтингу, наприклад, або ж будуть в них за визначенням сесії однакова кількість балів. Яким чином тоді буде визначатися? Будуть якісь додаткові, можливо, для них спроби, щоб вони, власне, яким чином, чи тільки одному, чи двом будуть призначати стипендію? Ви знаєте, це, я думаю, буде визначатися конкретними положеннями вищих навчальних закладів, оскільки в таких ситуаціях є кілька способів їх вирішення, як за допомогою додаткових показників, так і за допомогою використання тих резервів, які є в стипендіальному фонді. Тому я ще раз сподіваюся, що конфліктів навколо цієї проблеми не буде. Тобто індивідуально кожен вчений заклад буде вирішувати це. А щодо, ви сказали про те, що і соціальні стипендії у нас тепер будуть окремо, скажімо так, від загального рейтингу. Чи є тут якісь зміни, чи плануєте, може, їх вносити? Соціальних стипендій, по-перше, стане більше. По-друге, з 1 вересня з'являться соціальні стипендії за законом про державну цільову підтримку. Це закон, відомий закон 425 травня 2015 року, який стосується тих категорій населення, які постраждали від сьогоднішніх подій на Сході. Але найголовніше, з 1 вересня передбачається передача виплати соціальних стипендій до Міністерства соціальної політики. Це дуже важливе питання, тому що, насправді кажучи, соціальні стипендії – це не є витрати на освіту. І те, що ми впродовж багатьох років рахуємо соціальні стипендії як витрати на освіту, це певною мірою штучне завищення державних витрат на освіту, яке фактично робить неправильним оцінку наших реальних видатків на освітні потреби. А якщо, скажімо, студенти навчаються, наприклад, на складних спеціальностях, де важко, наприклад, отримати високу оцінку, чи збільшиться стипендія для них, наприклад, і яким чином вони будуть розраховуватися? Ну, по-перше, для них стипендія не зменшиться. Тобто вони будуть мати таку стипендію на цих спеціальностях, будуть отримати такий самий відсоток студентів, як і на всіх інших спеціальностях. Тому від того, що там на цих спеціальностях дійсно часто середні бали нижче, вони від цього менше стипендії отримувати не будуть. Але найголовніше друге, на тих спеціальностях, які найбільш складні і пріоритетні, буде здійснено навіть інший підхід, буде збільшений обсяг як мінімальної ординарної, так і підвищеної стипендії, причому на достатньо відчутну суму. І це дозволить цим студентам створити дійсно мотивуючі умови для навчання, з тим, щоб наша молодь обирала ці складні, дійсно складні спеціальності. До речі, давайте нагадаємо про те, які це складні спеціальності. Ну, давайте розпочнемо. По-перше, це спеціальності математика, фізика, прикладна фізика. Сюди потрапить також кілька спеціалізацій, спеціальності середня освіта. Іде, в принципі, робота сьогодні недостаточним переліком цих спеціальностей. Я думаю, що я назвав зараз не всі спеціальності, але, звичайно, цей перелік дуже довгим не буде. Також хочеться зазначити вже про те, от ви згадали, що збільшиться взагалі мінімальна сума стипендій. Скільки вона становитиме взагалі і наскільки, на який відсоток збільшиться? Ви знаєте, остаточне питання, на це питання можна буде дати відповідь після того, як Верховна Рада України затвердить в другому читанні закон України про бюджет. Орієнтовна цифра, але я підкреслюю, винятково орієнтовна цифра – це мінімальна ординарна стипендія у розмірі 1100 гривень. А власне, ми можемо говорити про те, чому були прийняті такі зміни щодо нарахування стипендії саме зараз? Чому вони потрібні були прийняти, чому саме зараз, це виходить трошки два різних питання. Чому вони були потрібні? Тому що ми зараз здійснюємо достатньо широкомасштабну реформу системи вищої освіти. От з ним, з ключових елементів цієї реформи, є реформа системи державного фінансування вищої освіти. Є кілька законопроєктів щодо цього, наразі ведуться консультації. Я ще раз сподіваюся, що з 2018 року ця реформа стане реальністю. Але певною мірою Міністерство фінансів на випередки ініціювало зараз, не очікуючи 2018 року, реформування системи стипендіального забезпечення. І тому вона трошки виривається зараз у нас вперед, і ми робимо її з 2017 року. Також, от, чи можемо ми говорити про те, що, от, можливо, такі зміни і інновації ми перейняли з-за кордону? Наскільки там актуально і наскільки там діє така система? Ви знаєте, системи стипендіального забезпечення, такі, які були в Радянському Союзі і в країнах колишньої Ради економічної взаємодопомоги, вони не відповідають тій стипендіальній практиці, яка існує в західних країнах. А ми сьогодні працюємо і трансформуємо ту саму систему, яка нам залишилась спадщиною з Радянського Союзу. Тому вона не збігає
спостерігається на це з якимись системами західними. І ми фактично наближуємося і маємо покроково наближуватись до тієї практики, яка є в розвинених країнах. Сподіваюся, що це наближення нам вдасться синхронізувати з наближенням нашого добробуту загалом до добробуту мешканців західних країн. Ми бажаємо вам успіху, ми теж на це сподіваємося. Дякую вам, що завітали до нашої студії. Я ж нагадаю, гостем нашої студії був директор департаменту вищої освіти Міністерства освіти і науки України Олег Шаров, який розповів про те, що вже з нового року планують внести певні зміни щодо стипендійного забезпечення.